самого ранку і до пізнього вечора тут, у Ужгородському гуманітарному штабі допомоги, великі черги. Якщо є для дитинки маленької, пюре, печиво, суміш номер 3. А скільки дитині? Рік, тільки-тільки виповнився. Пані Катерина з мамою та донькою щойно приїхали з Миколаївщини. Теж чекають допомоги. Передусім жінці потрібно речі першої необхідності. Із собою встигла взяти всього одну валізу. Записують нас, і скільки у нас родина, яка родина, скільки чоловік в родині, і направляють сюди. Дитини, що необхідно, теж так, як теж для гігієн, для всього. Дуже нравиться. Волонтери тут працюють нон-стоп. Їх завдання – допомогти вимушеним переселенцям. Людей реєструють, видають талони, а згодом видають допомогу. Розповідають про потреби. Не вистачає тапок домашніх, це точно. Носків завжди не вистачає, якоїсь білизни. Зараз люди приїжджають в основному із зимовим одягом, взуттям, і вже у нас змінюється сезон, а їм вони потребують цього одягу і взуття, його також не вистачає. Тут, в Ужгородському штабі гуманітарної допомоги, люди мають нагоду також отримати консультацію лікаря та отримати ліки. Приходять пацієнти з різними захворюваннями, комбіновані пацієнти, і вони всі потребують лікарських засобів. Є такі пацієнти, які на постійній основі потребують лікарських засобів, тому обов'язково потрібно їм кожен раз ці ліки видавати, щоб вони на постійній основі їх приймали для попередження ускладнення різних захворювань. Також багато звертаються хворих діток. Зараз якраз вірусні захворювання, потрібно також звертати на це увагу. Волонтери кажуть, готові і надалі працювати у посиленому режимі. Головне – забезпечити мир та спокій українцям.